І наостанок ще одна новина, яку сьогодні обговорював весь світ. Принц Гаррі, його дружина Меган Маркл, герцогиня Сасекська, показали світу свого новонародженого сина. Новоспечена мати поділилася емоціями та заявила, що тепер у неї два кращих хлопця в світі. Вона щаслива. Молоді батьки представили світу свого сина через 54 години після його народження. Дитина, чиє ім'я ще не названо, є сьомим претендентом на престол слідом за принцем Чарльзом, принцем Вільямом, а також трьома його дітьми і принцем Гаррі.